7 українських військовослужбовців загинули на сході за минулу добу. 6 з них підірвалися на ворожих мінах, повідомляють в РНБО. Попри численні домовленості про припинення вогню, атаки терористів на українські позиції не припиняються. Зараз триває бій за Донецький аеропорт. Бойовики атакують позиції наших силовиків у Слов'яно-Сербському районі на Луганщині. За повідомленнями Луганської обладміністрації, терористам вдалося підпалити 2 бронемашини. На підмогу нашим бійцям вийшло підкріплення.